Завтра виповнюється 4 роки, як в Криму безвісти зник Тимур Шаймарданов. На початку анексії півострова Росією він брав участь у проукраїнських акціях, як волонтер допомагав українським військовим в заблокованих частинах та сприяв евакуації військових з вже окупованого півострова. Не помітити такого проукраїнського кримчана на ФСБівці просто не могли. Друзі Тимура кажуть, той розповідав, що за ним стежать, почав змінювати місце проживання, але така обережність не допомогла. Як зник Тимур Шаймарданов і що прояснилося за ці 4 роки? Дивіться далі. Це нагорода за сприяння Збройним силам, зокрема військово-морським силам України, за волонтерське таке сприяння. Він з гордістю тримає батькову нагороду, а от самого батька Марк Шаймарданов не бачив вже 4 роки. Зараз разом із мамою живуть у Львові. Сюди вони втекли з Криму після зникнення Маркового батька. Ольга добре пам'ятає день, коли це сталося. Вранці Тимур вийшов у банк, по дорозі вони ще зідзвонилися, а вже за годину мобільний телефон не відповідав. Що сталося, досі загадка. Небезпек в окупованому Росією Криму для патріота України було дуже багато. Кілька разів він зустрічав місцеву кримську самооборону, яка намагалася якось йому вчинити якусь шкоду, але він був не сам. Тобто, насправді вже були такі якісь події, які показували, що їм цікавляться та його не залишають спокою. І як виявилось, що вони добилися того, що вони хотіли. Тимур Шаймарданов не зміг змиритися з російською окупацією Криму від самого початку. Брав участь у проукраїнських акціях, на деяких разом з Олегом Сенцовим. Пізніше, коли росіяни заблокували частини українських військових, возив їм харчі. Далі, коли анексія стала очевидною, разом із товаришами переправляли військових на материк. Весь виїзд військових був на волонтерах, так сказати. Тимур ще з колегами, з друзями шукав гроші для того, щоб орендувати автобуси, для того, щоб орендувати тимчасове житло, бо були ситуації, коли військових просто виганяли з їх гуртожитків, і вони не мали де жити. Вони мали всі заблоковані банківські картки, тобто не могли взагалі розраховуватись самі. Руслан – товариш Тимура Шаймарданова. Під час анексії вони разом займалися волонтерською діяльністю. Каже, вивезли з окупованого півострова 2,5 тисячі військових з їхніми родинами. Коли востаннє бачився з Тимуром, той зізнався, за ним ведеться стеження. Якісь люди ходять за ним, якісь машини їздять за ним. І я його бачив останній раз, то було 25 травня 2014 року. Після зникнення Тимура Руслан разом із їх спільним товаришем Сейраном Зінедіновим активно його шукали. А через 4 дні так само загадково зник і Сейран. Знайомі порадили чоловіку терміново втікати з окупованого Криму. Нині він живе у Львові і досі не вірить, що Тимура немає серед живих. Хоча вже пішов майже 5-й рік, що ми не знаємо, де вони. Я вам скажу, що я відчуваю так, що вони були десь полонені російською владою на території Криму і десь вивезені, я так думаю. Або їх десь тримають в оточенні в Сімферополі, бо то ФСБ, вони все можливо для них. Адвокат Еміль Курбадінов каже, справ про безвісти зниклих під час анексії людей в Криму десятки. Лише він займається 4 такими справами. Одна з них – Тимура Шаймарданова. Її окупаційні силовики об'єднали зі справою про зникнення Сейрана Зінедінова, а торік остаточно закрили, не завершивши розслідування. Про це адвокат дізнався через суд. Оно несколько раз возобновлялось и приостанавливалось, а также, чтобы не отвечать на заявление адвоката. Например, если я им подаю какое-то ходатайство, они мне пишут, что уголовное дело приостановлено, а значит и ходатайство по этому уголовному делу не рассматривается. Потом, когда я говорю, если оно приостановлено, дайте мне ознакомиться с материалами дела, они говорят, а мы опять его возобновили. Сейчас я пытаюсь добиться того, чтобы еще меня допустили к материалам дела, чтобы я мог ознакомиться в полном объеме со всем этим материалом. Справу за фактом зникнення Тимура Шаймарданова за заявою рідних правоохоронці відкрили і в Херсоні. Водночас без доступу в окупований Крим – це радше формальність, яка не матиме результату, поки півострів в окупації. Тим часом Тимур Шаймарданов до останнього плекав надію зберегти Україну в Криму. Він з однодумцями намагався організувати рух спротиву окупантам. Почав створювати об'єднання «Український народний дім» і до самого зникнення на грудях носив значок «Золотий тризуб». Ксенія Дверецька, Заман, АТР.